одну з найбільших за останні 3 роки партій безакцизних тютюнових виробів вдалося виявити на Миколаївщині. Співробітники Служби безпеки України та прикордонники провели спільну спецоперацію, в ході якої затримали іноземне судно під прапором Коморських островів. За інформацією Служби безпеки України, корабель під назвою «Гермес», який зайшов на територію України, прямував із Туреччини. Вночі до іноземного судна підійшло ще одне – українське, на яке зловмисники й почали перевантажувати контрабандні цигарки. Було переміщено частину товару, а саме близько 4000 ящиків цигарок, які намагалися незаконно потрапити на територію України. Значить, спільними зусиллями міжвідомчої групи було зафіксовано цей випадок, затримано це судно, затримано баржа, через якою переміщалися дані товари. Слідчі інформують, контрабанда виготовлена в Об'єднаних Арабських Еміратах. Що ж до іноземного судна, то воно прибуло до одного з портів Миколаївської області буцімто для завантаження залишками насіння олійних культур. Слідчі дії продовжуються, обшуки розпочались вчора ввечері і тривають досі. Тобто в зв'язку з великою кількістю вилученого товару, вони дуже тривалі. Слід зазначити, що затримання контрабандистів відбулося безпосередньо під час процесу перевантаження товару, що буває вкрай рідко. Вартість затриманої партії тютюнових виробів на чорному ринку складає приблизно 500-600 тисяч доларів, кажуть держслужбовці. Щодо правопорушників, то вони поки не затримані в порядку, визначеному кримінально-процесуальним кодексом. Відносно громадян, які переміщували, а саме перегружали дані цигарки з одного судна на інше, значить складені адміністративні документи за порушення державного кордону, в тому числі і на капітана відповідних суден. В Службі безпеки України обіцяють, що адміністративним штрафом для порушників справа не скінчиться. Після завершення обшуків їм, вірогідно, оголосять підозру у переміщенні групою осіб поза митним контролем певної групи товарів. Таке порушення закону карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.